Ясно, що призов Росією жителів Криму до своїх збройних сил не відповідає нормам міжнародного гуманітарного права, що застосовується до окупації. Росія продовжує обмежувати свободу віросповідання і переслідувати осіб, які належать до етнічних і релігійних меншин, включаючи кримських татар і свідків Єгови. Сполучені Штати закликають Росію звільнити всіх українців, яких вона несправедливо ув'язнила за їхнє мирне інакомислення, і покласти край зловживанням Росії основними свободами в Криму. Кримське вторгнення і окупація залишаються кісткою в горлі мирних заходів ОБСЄ з безпеки в регіоні. Мы уже очень долго говорим про визит какой-то группы ОБСЕ на территорию временно оккупированного Крыма. Да? Когда это возможно? Когда мониторинговая миссия ОБСЕ может попасть в Крым? Ну, а коли моніторингова місія ОБСЄ матиме безперешкодний доступ на окуповані території в окремих районах Луганської і Донецької областей? Розумієте, це питання, воно знову ж таки немає, хоча би хотілося на нього мати чіткі відповіді, але немає цих відповідей, тому що багато залежить від Російської Федерації так само. І знову ж таки, ну сьогодні під час взятих 9 грудня зобов'язань від Росії вимагалося не так багато речей. Не треба було докладати якихось надзусиль, це були елементарні гуманітарні речі, що стосуються і ОБСЄ, і Червоного Хреста. Те, що посол США в ОБСЄ робить таку заяву, це абсолютно позитивний меседж. І я думаю, що ми так само поділяємо всі ті перестороги, які висловлюють Сполучені Штати Америки. І що важливо тут ще спостерігати нам, що США лишаються таким послідовним партнером України у цій ситуації, продовжують допомагати з питаннями оборонної сфери, що ми продовжуємо говорити про євроатлантичну інтеграцію і отримуємо там позитивні якісь меседжі.